Житель села Харківці Олег Ладижець розповідає, водопостачання в селі вже тиждень вмикають ввечері на півгодини. Водогін є в селі. Водогін є, так. І дуже хороший. Там якийсь трансформатор поламався. Пішло високе давлення води. Місцевий житель Анатолій Павлюк каже, до вечора, поки водопостачання немає, по воду за потребою ходять до вуличного колодязя. У кожного своє господарство, кожного. От, бігаємо ще до криниці, а води нема. Вон сусідки, як тиск піднявся, щось там, чорт його знає, не знаю, що воно таке, розірвало трубу. Олег Ладижець показує лічильник на воду у дворі. Коло кожної хати є щорчик такий. Високе давлення води виходить, бо тут стоїть не башня, а насосна станція. Типу. Автоматика там. Да, то воно рве тоді труби. Насосна станція знаходиться за селом, розповідає заступник голови Старосинявської громади Андрій Карпушин. Каже, поки що вечора уповноважена особа приїжджає туди і вмикає насос. Проблема у нас виникла в зв'язку з тим, тому що що була негода, були скачки, перепади напруги, і у нас згорів частотний перетворювач в селі Харківці, який запускає насос. Дану проблему було вирішено шляхом того, що ми заказали новий частотний перетворювач, який орієнтовано має прибути в суботу. З водоканалом вже вирішено питання, що в суботу буде робочий день, і водоканал в суботу, якщо прийде дана частотний перетворювач, в суботу буде запущено, змонтовано і запущено водогін в штатному режимі. Андрій Карпушин каже, новий частотний перетворювач до насосної станції закупив за власні кошти місцевий водоканал. Його ціна – 45 тисяч гривень. 441 населений пункт сільської місцевості в області забезпечено централізованим водопостачанням, каже начальник відділу Департаменту розвитку громад, будівництва та житлово-комунального господарства Юрій Нагорічний. На 1.01.2021 року послуги з надання водопостачання та водовідведення в області надає 41 комунальне підприємство. На балансі комунальних підприємств знаходиться понад 3,5 тисячі меж. Зношеність обладнання на сьогоднішній день складає 65%. Понад 33% мереж знаходяться в аварійному стані і потребують негайної заміни. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.